Привіт усім! Це Христя. Це Марина. Ми навчаємось в Івано-Франківському коледжі і згодом станемо вихователями. А це наш проект «Галактика для педагога». Чому саме галактика? Всім відомо, що галактика – це система і зір, і зоряних скупчень. Зорі такі красиві і цікаві, і цим нагадують нам дітей. А педагог – це не наче космонавт, який їх досліджує. На цьому плакаті намальовано багато зірочок. Але вони не прості. Кожною з них є фотографія дитини з особливими освітніми потребами. Але вони такі сонячні і світлі, сяють як зірочки. Тому завдання педагога – це створити всі сприятливі умови для того, щоб усмішка не сходила з їхнього обличчя. Якщо ми дивимося на зірочку здалека, то бачимо не велику зорю, а всього лише маленьку цяточку. Відповідно, якщо ми дивимося на діток з особливими освітніми потребами лише поверхнево, то не бачимо їхніх талантів, не бачимо їхнього зоряного сяйва. Давайте разом запалювати нові зірки!